Всім добрий ранок. У нас зараз 8:15. І ми направляємося на пасіку. І по дорозі снідаємо, так? Да. Ось так. Ось так снідаємо. Ананасом зранку. Або гречкою, салатиком. Так, да, салатиком. Ми зранку виїхали, не встигли вдома поїсти, взяли з собою. Зараз сніданочок. Поки доїдемо, а нам ще їхати десь 30 хвилин, 40, до нашої пасіки. Приїжджаємо і одразу починаємо працювати до обіду. Потім обід і продовжуємо працювати. Так що всім гарного дня, смачного. Да, конечно. Приехали на совиточок. У нас робота пішла. Команда у нас сьогодні потужна, ми працюємо. Класно, коли вся сім'я пасічників, тому що підключилися вони, у нас тут такий серйозний конвеєр роботи проходить. Тут трусом залишаємо ось так. Вони формують там бороду собі. Залишаємо поки так. Ми маємо три пари вагів, але практично з однієї справляємося нормально. Ось бджола сидить, обліплює. Дехто валяється собі на підлозі, загорає, але більшість зробили бороду доверху. Ось так виглядає наші дівчата. Робота йде, кипить. Кипить. Є кліточки, так? Да? Ну так, да, без проблем. Слава Богу, сьогодні гарна погода. І легенький вітерець, але сонечко пригріло. Тепленько, бджілки літають. Зранку було менше бджоли на вулиці, але багато у вулику. А зараз бджола вже трошки повилітала. І зранку трусили 5 рам, а зараз вже треба за 7 рамок трусити. Але ось хочу показати ящик, котрий пірвало дошку. Ця доска вона була сушена в сушці великій. Нам сушили спеціально цю доску. І ось пірвало трохи до скали, все одно через це бджола не вийде. Я так думаю. Ну, впевнений в цьому. Третя. Це третя рамка. Дві рамки струсили, показує кілограм рівно. Ось це нормальна рамочка, коли обсиджують нормально бджоли. Кілограм 350. Готово. Кілограм 400. Кілограм 350. Три рамочки. І маєш пакет. Кілограм 350 показує. Бо багато хто з пасічників переживає про те, що забирається вся бджола з вулика. І що у вас нормальна сім'я. Да, і що у вас нормальна гнізда і нормально всідають бджоли рамочки. Відповідно, забралися три рамки, все решта залишилося. Потужно? Потужно. Так має бути. Отак має бути. Це здорова сім'я. Супер. Матка. Професійне пакетне бджільництво.
Буковинський бджоляр. Класно тут, я вам скажу. Ну, я пішов у ліс там з медведями поговорити, але тут природа помбезна. Лежаки, 70% лежаків на дві джолосім'ї, по 10 рамок джолосім'ї, тріщать буквально, багато джоліє. І печатного розплоду бомбезно теж, я вам показував більшість таких рамок, запечатаних зверху донизу, вверху віночок меду. Деякі є вулики, що одна сім'я, там, де одна сім'я, там по 14-16 рамок бджоли. Робота йде. Пакетна пасіка. Ось наші дівчата. Не знаю, чи камера передає. Не сформували. Сформували ось так. Грону сформували. І тут чуть-чуть. Ці теж звідси. Ось так. Сформували. Ті теж. Це на круг матки. Якраз маточка знаходиться з цієї сторони. От у нас тут є саморіз. І клітка маточки висить ось тут. Якраз бджола коло неї знаходиться. Класно. Паштальйон. Паштальйон. Коробочка з кришками, з клітичками. Поробили вже борди собі. Сидять. Вентилірують. Красота. Беремо ящики, на чому будемо сидіти? Я беру собі. Все, пішли на обід. Знову трошки погода вносить корективи в нашу дружку, тому залишили ми частину, одну третю залишили ящиків тут і приїдемо ще якось до кінця тижня. Дві третіх ми загрузили, встигли, відібрали. Це один точок. Жалко, що трошки погода нас звідти зігнала. Там ліс. І якщо б там пішов дощик, ми б звідти не виїхали просто. Тому ми швиденько звідти уїхали. Хоча ще могли за 2 години працювати. Але нічого. Завтра поїдемо на інший точок. Бо саме тут колохати є теж точки. Це ми все лишаємо вже на потім. На слідуючий раз, бо у нас сьогодні грузка, наші пакети так само там ще мають доїхати. З іншої паськи мають пасічні довезти. Тому їдемо відгружатися.